світ отримує, прокладає шлях. 10 громад учасниць програми «Добре» зібрались на першому фестивалі ініціатив у Херсонській області, аби розповісти про успішні практики діяльності об'єднаних громад. Які здобутки та нові виклики принесла їм децентралізація? Про це голови ОТГ говорили під час дискусії. Якщо порівняти з тим бюджетом, який у нас був, наш бюджет збільшився в 10 разів. Сьогодні близько 160 мільйонів ми маємо бюджет Чаплинської ОТГ. Це зведений бюджет. В нашій громаді активно залучається до всіх процесів громадськість. На бюджет для громадян. І наш фінансовий відділ, який був, попрацював у всіх таких людних місцях, громадяни активно прийняли участь у бюджетоутворенні. Голова Кочубеївської об'єднаної громади, з якої, власне, і почався процес децентралізації на Херсонщині у 2015 році, розповідає про зміни, які покращують якість життя селян. Дуже вдячні програмі «Добре», яка допомагає, скажімо так, українському народу ставати більш цивілізованими. Завдяки програмі «Добре» вдалося зробити вже декілька проєктів. Це і встановлення дитячих площадок, це і поліпшення умов проживання в населених пунктах. Буквально ось недавно ми також завдяки програмі «Добре» встановили 3 автобусні зупинки сучасні. Приємно було вчора прочитати у Фейсбуці, коли наша жителька з Америки пише, такі ж самі зупинки стоять в Америці. Тобто, але коли, скажімо так, в глибинці Херсонської області, в селах стають такі зупинки, це приємно, люди міняють свої світопогляди. Зрозуміло, що це не за один день, але вже люди просто є віра в те, що це краще, вони бачать результати. Як при зростанні бюджетів ОТГ у десятки разів розподіляти витрати та залучати місцевих жителів до прийняття рішень та спільної відповідальності? Освоєння цих інструментів роботи представниками об'єднаних громад передбачало навчання за програмою «Добре», що фінансується Агенцією міжнародного розвитку США USAID. Стосовно децентралізації, вона дає можливість вирішувати питання і використовувати бюджет на значно нижчому місцевому рівні. І ніхто не знає краще про проблеми і потреби місцевого населення, ніж вони самі. Це неможливо зробити на якомусь вищому рівні. За програмою «Добре» не лише навчали, але й проаналізували здобутки громад у різних сферах. Для ОТГ, що опановували інструменти залучення громадськості, провели конкурс участі 2019. Серед переможців – Присиваська ОТГ, де голова регулярно звітує у селах громади про свою роботу та залучає до участі у прийнятті рішень найбільшу кількість мешканців. Всі реформи непрості, а децентралізація також непроста, в своєму роді реформа, але в цій реформі хто хоче мати результат, він його буде мати. Звісно, потрібно долучати більше зусиль, забирати на себе більше повноважень, робити послуги всі більш наближеними. І перш за все, треба чути людей і спілкуватися з людьми, тому що децентралізація насправді це для людей. Навіть маленькі громади можуть бути економічно спроможними та демонструвати значне зростання своїх бюджетів, розповідає представниця Музиківської ОТГ. На території громади мешкає 3800 осіб, а її бюджет складає 40 мільйонів гривень. У розподілі витрат тепер беруть участь і представники громадськості. Місцева влада чує думку кожного, чує, яка саме потреба в населення, і реалізує те, що потрібно, а не те, що сама собі визначає. Куди пускати ці кошти на якісь соціальні ініціативи. Для того, щоб почути саме населення, ми запровадили бюджет участі. Це коли місцеві жителі пишуть свої власні проекти і ідеї, і ми з місцевого бюджету фінансуємо. В нас вже в другий рік впроваджується ця програма. Новий очільник Херсонської обласної державної адміністрації у черговий раз заявив про свою підтримку реформі. На його думку, такі заходи можуть стимулювати до створення нових об'єднаних громад. Дуже радий сьогодні в чергове завітати до Асканія Нова, привітати вас і поговорити про дуже важливу реформу для нашої країни. Поговорити про децентралізацію і створення об'єднаних територіальних громад. І не лише створення, а й розвиток, реалізацію конкретних проєктів. Проєктів, які мають надихнути інші громади, які в нашій області ще не створили ОТГ, створювати, брати відповідальність і рухати нашу Херсонщину вперед. На вересень цього року в Україні створена 951 об'єднана територіальна громада. Тим часом Херсонщина
Херсонщина продовжує займати 18-те місце у загальнонаціональному рейтингу областей щодо формування спроможних громад. Тут створена 31 ОТГ. Ще три очікують рішення Центрвиборчкому про призначення перших місцевих виборів. Ознайомитися з досвідом колег, а може й позазрити по-білому, приїхали на фестиваль представники місцевих громад Генічеського району, де досі не створено жодної ОТГ. ОТГ змінює свідомість своєї громади. Це перше, що я вважаю. Да? І, тобто участь у цих проєктах, не тільки європейських, американських, ну, це знайомство і впровадження тих нових європейських і американських ідей, які є в себе в громаді. Ну, і я думаю, що багато проєктів, які тут презентували і обговорювали, вони є для нас показовими. Мешканці Арабатської стрілки продовжують наполягати на праві утворити свою об'єднану громаду окремо від міста Генічеська та решти району. Чиновники районного та обласного рівня відверто блокують ці спроби, наполягаючи на формулі «один район – одна ОТГ». За аргументами про прикордонний статус території, мешканці Щасливцевого та Стрілкового бачать земельні та бізнесові інтереси чиновників та депутатів. Від створення ОТГ ми не відходимо. На сьогоднішній день є чітка ціль, і ми йдемо до неї у громад Стрілківської сільської ради, Щасливцевської сільської ради. Є бажання об'єднатися, треба пройти цей шлях. На теперішній час процес об'єднання відновлений, ми працюємо в цьому напрямку. Найголовніше, чому вчить децентралізація, кажуть учасники програми «Добре», це усвідомлення того, що успішний поступ реформи і її ефективне впровадження залежить не тільки від влади та міжнародних програм. Без залученості членів громад реальні зміни в ній не відбудуться. Часто наші реформи іноді здійснюються у відриві від людей, в гонитбі за якимось цифрами, показниками. Дуже радий з того, що є можливість зараз, сьогодні нам з вами всім зустрітися, поспілкуватися, дізнатися про досягнення кожної з громади, вам повчитися один у одного. Ви мусите пам'ятати, що ви ресурс один у одного, і проекти міжнародної допомоги, вони приходять, йдуть, нові починаються, але ви лишаєтесь тут, вам розвивати громади, вам будувати Україну, і я сподіваюся, що з нашою допомогою ми трошки дамо вам якийсь старт, а ви пам'ятайте, що ви мусите продовжувати цю кропітку роботу. Програма «Добре» завершується наступного року. Тож її учасники пройдуть свого роду іспит на спроможність самостійно продовжувати проекти, що досі фінансувались донорами. Програма «Добре» з нами буде працювати активно до 2020 року включно, а потім у них 2021 вже підуть період звітування. То насправді, на жаль, ми би такі, що ще з ними скільки років працювала, бо насправді, як і перший рік особливо було дуже багато навчань, ми не встигали, і вже нам казалося, що це дуже забагато, то зараз ми, як вже підходить час, що ми знаємо, що вже програма на завершувальному етапі, то так стає трохи сумно. Але це такий досвід, який залишиться завжди з нами. Ми активні, ми приймаємо участь. Фестиваль, організатором якого були громадський центр «Нова генерація» та об'єднана громада «Асканія Нова», продовжився квестом «Бюджет для громадян», майстер-класами з тімбілдингу та технологій створення медіаконтенту. У фудзоні учасників пригощали народними стравами, на стадіоні провели чемпіонат з футболу, а на завершення – музичну програму. Свято вдалося!